На годинниках 7 говоримо про найголовніші новини станом на цю годину. Мене звати Ольга Сас. Мої вітання. Двоє військовослужбовців поранені під час бойових дій на сході країни. Загалом за попередню добу бойовики 8 разів порушували режим тиші. Позиції українських військових обстрілювали з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найгарячіше було в районі Кримського, Золотого, Катеринівки, Гнутового та Водяного. На ворожі обстріли українські військові відповідають прицільним вогнем. Під окупованою Горлівкою з початку тижня опорні пункти армійців противник атакував тричі. Один із боїв зав'язався, коли на передову приїхала наша знімальна група. Репортаж із фронту. Геннадій Вівденка. У бліндаж потрапила запалююча куля противника. В той момент там знаходилися українські бійці. Слава Богу, ніхто не постраждав, однак сам бліндаж не можуть загасити вже протягом доби. Це був рикошет запалювальної кулі великого калібру. Наші воїни вилили на укриття понад півтонни води. Не допомогло. Тепер уже все, нежилий бліндаж. Ну нічого, ми відстроїмося, все буде добре. За військовим водієм Віталієм ворог уже влаштував справжнє полювання. Його робота безцінна для оборони української позиції. Щодня боєць має вчасно підвозити боєкомплект, будматеріали, провізію. Тільки виїжджаєш, стараються пристрілити. Наглядне пособіє, от смотрите. Вот это вот с СВД отъехал буквально 400-300 метров. РПГ, приход. Раз, вот два, с этой стороны кабину. Внизу вот борт и вон крыло. Тут не було ані дня перемир'я. Під окупованою Горлівкою точаться цілодобові бої. Там у них произошла ротація. Первые дні були по рації, по-моєму, такі голоса, як якути. Что-то такое. То есть меняются люди, сразу начинается другая обстановка. Обстрелы, проверка, пристрелка. Вогонь противника нарощується щохвилини. Час близько першої години дня. Бійці жартують. Представники ОБСЄ саме поїхали з передової обідати. АГС. Это работа АГС. Пытаются все равно нас пристреливать, да? Да, они, получается, они делают пристрелку. Великокаліберні кулі вже щільно летять просто над нами. У повітрі звуки крайньої небезпеки. З тої сторони б'ють, так? Да, з тої сторони. Утес. А от це що мало? Утес, пуля розривна. Ворожі обстріли стають уже нестерпними. Наказ командування – придушити противника у відповідь. Готов? Все, давай. Давай ще. Залишати позицію нашій знімальній доводиться під щільним вогнем противника. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Працівники СБУ затримали Олега Кизименка, заступника голови окупаційної адміністрації Севастополя. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив генпрокурор Юрій Луценко. Він написав, що на обійманій посаді Кизименко сприяв створенню окупаційних органів влади, передавав їм службові документи, а також підтримував Росію в підривній діяльності проти України. У польському місті Томашів сталося ДТП з українцями. Два легковики зіткнулися на трасі близько другої ночі за місцевим часом. В обох були лише наші співвітчизники. Там загинула 19-річна дівчина. Шестеро людей травмувалися. Дорогу на кілька годин перекрили. Причини аварії з'ясовує поліція. А на Рівненщині на трасі Київ-Чоп перекинулася вантажівка, повністю заблокувавши рух на всіх чотирьох смугах. Її водій намагався обігнати інший ваговоз, утім не впорався з керуванням. Як виявилося, чоловік був на підпитку. У його крові зафіксували понад 2,5 проміли алкоголю. А це означає, що випив він щонайменше 2 пляшки горілки. Під час аварії ні її винуватець, ні інші учасники руху не постраждали, а багатотонну машину піднімали 22 рятувальники за допомогою 6 одиниць спецтехніки. За допомогою автокрана та тягача аварійно-рятувальної частини Держслужби з надзвичайних ситуацій рятувальники спочатку підняли кабіну вантажівки, потім сам причіп, а вже згодом і автомобіль МАН. Через те, що вантажівка перекинувалася, трапився витік паливо-мастильних матеріалів, тому вогнеборцям довелося їх змивати.
Замість медового місяця лікарняна палата. На весіллі в Рівному отруївся наречений і частина гостей. Гуляли в одному з місцевих ресторанів. Там частували понад сотню запрошених. 20 із них потрапили до лікарні. Що недоброго з'їли, дізнавалися мої колеги. Богдан ще 3 дні тому щасливий наречений, а нині пацієнт інфекційного відділення. Сюди чоловік, який з 10 гостей, потрапив одразу після святкування весілля. Після того, як мене забрала скоро, ми приїхали, і зразу стало погано, різко піднялася температура 38,5. Це вже на слідчий день. Дружина Богдана Юлія не захворіла. Щоправда, у лікарню вона тепер постійно. Каже, і чоловіка треба провідувати, і сестру, і друзів. Дружок у лікарні в Києві лежить, наречений теж в лікарні лежить. Дружка у мене сидить, теж в лікарні з нами лежить. Переважно їли ми не дуже багато, переважно от їли продукти, в яких були яйця. Юлія каже, дуже непокоїться за всіх весільних гостей, адже їх на свято запросили аж 130. Почали всіх на другий день обдзванювати, і в нас кому просто погано без звернення у лікарні було на той час уже більше 50 людей. Але просто в лікарні мало хто звертався. До інфекційного відділення Рівненської міської лікарні звернулися 8 пацієнтів. Усі вони поступали в стані середньої тяжкості, проводили їм терапію антибактеріальну і дезінтоксикаційну. Святкували весілля в одному з ресторанів Рівного. Таке масове отруєння, кажуть фахівці, у цьому закладі зареєстрували вперше. Всі захворіли, всі дорослі. Всім ставиться попередній діагноз гострий гастроентероколіт. Офіційно у нас є 14 на сьогоднішній день. Я знаю, це і з Гощанського району, і з Острозького району, і з Волині, з Луцька, і з Ківеряс. Адміністрація готельно-ресторанного комплексу на камеру коментувати інцидент відмовилася. Знімати теж заборонили. Після першої скарги мною була написана заява на станцію, приїхали спеціалісти, які провели ряд робіт, аналізи. Це в першу чергу обстежили персонал, кухню, взяли проби продуктів. Заклад зараз не працює в зв'язку з тим, що ведуться ці розслідування. Тим часом у Держпродспоживслужбі уже заявили, ресторан оштрафували за порушення санітарно-гігієнічних норм. Його власникам доведеться сплатити понад 22 тисячі гривень. Чим саме отруїлися гості на весіллі, фахівці обіцяють повідомити наприкінці тижня. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. У Вашингтоні через ураган Флоренс оголошено надзвичайний стан. Він уже діє в 3 американських штатах – Південній та Північній Кароліні та Вірджинії. До східного узбережжя США ураган рухається зі швидкістю 220 км на годину. За прогнозами метеорологів, стихія дістанеться материка в ніч проти п'ятниці. Як люди готуються до неї? Дивіться далі в сюжеті. Жителі східного узбережжя США готуються до наступу урагану Флоренс. Із полиць супермаркетів просто змітають продукти і воду. Купують батарейки та фанеру, щоб забивати вікна. Поблизу газової станції в штаті Північна Кароліна вишукувалася довжелезна черга. Люди запасаються балонами, щоб заправляти генератори і готувати їжу в разі перебоїв зі світлом. Ну, якщо виб'є електрику, я хоча б зможу щось приготувати собі. Я рада, що завчасно купила батарейки. Зараз їх розібрали, а мені потрібні для ліхтаря. За прогнозами метеорологів, Флоренс дістанеться американського узбережжя в четвер ввечері. Місцева влада наказала покинути свої домівки 1,5 мільйонам жителям. У береговій зоні протяжністю 300 кілометрів триває евакуація. У штатах Південна і Північна Кароліни та Вірджинія оголосили надзвичайний стан. Люди не розуміють, коли їм кажуть, що час евакуюватися. Немає екстрених служб, нічого не працює. Вам потрібно поїхати в глиб материка, щоб убезпечити себе та жити бодай у якомусь комфорті. Флоренс рухається в бік материка зі швидкістю 220 км за годину. Метеорологи уже присвоїли йому 4-ту категорію з 5 можливих. Це означає, що стихія ламатиме дерева та зруйнує каркасні будинки. Очікуються зливи та повені. Ближче до берега ураган може ще посилитися. Побачимо, як воно буде. Не знаю, сподіваюся, ми зможемо знову вести свій бізнес. А це відео з борту літака мисливців за ураганами. Так виглядає Флоренс із середини. Метеорологи припускають, цей ураган може стати найсильнішим за останні 30 років. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. Поки що це всі новини. Наступний випуск буде менш ніж за годину. Зустрінемося о 8:00.